Вітаю вас, це програма «Діалоги». Сьогодні будемо говорити про благодійність і про перший в Мукачеві магазин безоплатної допомоги «Все за дякую». У гостях у нас сьогодні пані Світлана Самойлюк. Доброго дня. Доброго дня. Тема у нас дуже цікава, дуже корисна і дуже така світла і добра, тому що про добрі справи хочеться говорити завжди і висвітлювати це знову і знову. «Все за дякую». Ідея магазину просто суперова, назва також дуже-дуже класна. Дійсно, розкажіть нам, будь ласка, чи там «Все за дякую», для кого взагалі цей магазин створений і чому виникла така ідея? Так, там «Все за дякую». Дякую говорить ті, які приносять речі, і ті, які забирають. Це дуже рада, бо ми такі собі посередники добра і там, і там. І за екологію це дуже великий плюс нам, тому що воно все йде не в смітник. Це дуже добре, особливо в наші Карпати, треба берегти. І плюс ми багато допомагаємо багатодітним, дитяче, дуже багато приносить дитяче. Навіть, думаючи, для пенсіонерок воно зайве? Ні. Пенсіонерок так багато приходять. Ви собі уявляєте, зараз квартплата більше, ніж пенсія. І що кажучи за чобітки якісь або пальто, вони просто не в змозі це купити собі, придбати. І ми це... Я раніше тільки дітьми займалася, і мене чіпали тільки діти. Зараз я бачу, що більш пенсіонерки приходять, і вони найбільше вдячні. І це мене радує. Це таке дуже велике-велике добро, масове добро в нашому місті. І не тільки, тому що до нас приїжджають із Ужгорода, багато з Берегова. І з Берегова, до речі, приїжджають багато ті, які приносять речі, і ті, які забирають, навіть на бусах приїжджають. І ого, багато людей так. Тому дуже би добре би було, якщо б інші волонтери підключилися в кожному місті. Я б все допомогла, що б могла, щоб в кожному місті таке відкрилося, дуже добре. Таким чином виходить, що цей магазин перший в Закарпатті взагалі, а не так, лише у Мукачеві. А як виникла саме ідея створити магазин? Мені дуже важко було через те, що я кожного дня забирала в людей речі. І кожного дня ми їх сортували і передавали. Це дуже було затратно, і дедалі більше людей, ті, які хочуть передати, бо це сарафанне радіо, і тому ті мамочки, які завжди в сезон, вони мені передавали речі. Тобто міняється сезон, вони шафи випорожнювали і все передавали. І дуже важко було підстроюватися під кожного. Тобто когось на роботі, у когось дитина спить, треба прийти, коли вона не спить, а комусь коли спить. І це настільки було затратно, і треба було чим пошвидше забрати у людей, тому що незручно вони вже виставили це, вони вже це сформували собі пакунки, і вони хочуть, щоб чим поскорше. І це настільки було по часу нереально. Я вже не говорю за затрати пального. Так. І плюс той ще сортувати все, і ті чи інші сім'ї передати по возрасту, по віку, по розміру. І то було дуже затратно. І тому виникла ця ідея, що краще би було, щоб вони самі приносили і самі забирали. Поза кадром я була здивована тим, що, виявляється, там не лише одяг, там є будь-які предмети, які потрібні для життя. Розкажіть, будь ласка, про це. Чи було одразу обговорено, що будуть будь-які предмети, чи спочатку це мав бути просто одяг? Ні, я цим займалася завжди, тобто хтось там переїжджає або нову мебель, або нову техніку собі придбає і завжди стару нам дає. Тому що знають, що ми будуємо Україну разом, то ми робимо і ремонт, і меблі стараємося давати, і з тими сім'ями завжди робила, працювала. Допомагала їм, то я завжди їм, чи то холодильник, чи то мікроволновку, чи то навіть багато чого давали. Але ліжечка дитячі. Да, дитячі ліжечки, такого багато чого. Навіть комп'ютерні столики передають, мультиварки передають. Бо у мене є такі підопічні, які важко їм, вони газу немає, а тільки дрова, на дровах піч. І їм важко було, і навіть туди придбали мультиварку. Клас. І це не одні сім'ї, так. Люди в нас віддячують, звичайно. Люди в нас такі хороші, що я дуже довольна. Що найлегше, напевно, волонтерити в Закарпатті, тому що і ті люди вдячні, що дають, і ті, що беруть. Про цей магазин мені ще було б цікаво послухати, я думаю, глядачам також. Чи всі люди мають право там взяти собі речі? Чи ви бачите, що є людина, якій це дійсно необхідно, а є людина, яка ось
ну, може взяти там і потім продати або ще щось подібне? Ну, від цього ми не застраховані, що вона може продати, але у нас є обмеження. Тобто людина має право 5 кілограм на людину брати. Тобто якщо 5 дітей, то, а мама 6, то 30 кілограм на місяць. Угу. І плюс, ну, це ми прийняли в наших колег із Чернівців. І плюс ми завели журнал, і вони повинні принести нам або пенсійне посвідчення, або посвідчення багатодітної мами, там, де написано всіх дітей і рівно скільки написано, стільки ми можемо дати по 5 кілограм на кожну дитину, або учасники АТО і інвалідність у кого є, будь-яке посвідчення, яке ще вони нужденні, або мать-одіночка. І вони по 5 кілограм. Якщо вони продають ті 5 кілограм, їм не потрібно, ну, ми не можемо відслідити це. Це може бути присутнє. Але обмеження є. Угу. Тому, ну, це найкращий варіант ми придумали. Угу. А який зараз графік роботи? Де взагалі магазин знаходиться? Магазин знаходиться Миру 10, вулиця Миру 10, не площа. Центральна зупинка, дуфорт між Світ м'ясою і аптекою. З лівої сторони, там платформа у нас є, сірі ворота, щоб люди орієнтувалися. І біля тих ворот відразу побачать люди контейнер АВЕ для речей. Там ще є, що якщо, наприклад, закрита, вони можуть туди у будь-який час привезти речі і це і викинути, ну, помістити в той контейнер. Далі, ну, а наші зранку беруть із того контейнеру і розфасовують це все. А це як давно з'явилося? З самого початку. І ще із 8:30 до 13 години кожного дня, крім суботи і неділі. Перша субота місяця теж працює, тому що, ну, люди просили, щоб в робочий час, щоб це не було. Угу. Щоб вихідні, хоч один вихідний був. Я бачу, ви дуже давно займаєтеся благодійністю. Так. Чому взагалі ось захотілося? Чому така ідея виникла? Ну, я завжди, ну, завжди хотіла допомагати дітям, особливо, коли я сама стала мамою. То материнський інстинкт, і то сострадання до інших дітей, та біль, то кожна мама розуміє це. І я спочатку допомагала самим дітям. Тобто я їх навчала, там, розвивала. Там на Миколая ми акції різні робили, кожного Миколая ми до сих пір робимо. Кожного 1 вересня ми відправляємо дітей із канцелярії, там наші. Нас багато сімей, понад 40. Це по Закарпаттю чи тут? Мукачево-Мукачевський район. Угу. У нас є діти, ну, першокласників ми повністю забезпечуємо. І речами забезпечуємо, потроху-потроху в нас, ну, комплексно підхід до кожної дитини. Далі, коли я почала працювати з дітьми, я розуміла, що риба згниє з голови і потрібно працювати з цією сім'єю. Далі я зрозуміла, що в яких умовах вони живуть, треба умови міняти, треба мебель туди, або там техніку, або їх треба краще одягати, щоб вони добре ходили в школу, бо це дуже важливо для дитини. Нам здається, що це пустяки, в чому дитина йде, але для дітини це важливо, бо, ну, це для самовпевненості. Так. Це щоб хоча б не заважило їм навчатися. Так, ну, звичайно. Ну, і цим я почала займатися. По чуть-чуть, трошки того. І так от в комплекс, ну, дуже багато часу, звичайно, займається, але і дуже багато задоволення від цього. Я так розумію, у вас ціла команда вже є людей, так? Так. Як ви один одного знаходили? Я ось скільки спілкуюся із волонтерами, це максимально багато знайомств через Facebook, через mm-hmm. соціальну мережу. Тобто люди, які навіть в реальному житті могли бути незнайомі, ось через допомогу там, так знайомилися і утворювали свої спільноти. Ну, багато однодумців. Однодумці притягуються. Тобто ми розуміємо, ми один одному допомагаємо, там хтось там допомагає літнім людям, хтось дітям, хтось онкологію, хтось ще щось. Ми один одному завжди допомагаємо. Ми там щось, наприклад, Ольга Лукач теж зі мною в цьому проєкті. Тобто вона може мені зателефонувати і сказати, мені передали речі, твоїм потрібно. Або там мені там передали, там мебель є, можеш забрати, або ще щось. Або щось у мене там. Солодощів дуже багато, або там передали безглютену, я вже в онкологію передаю. Ми один одному так допомагаємо, і, ну, в цьому сила, це синергія. Далі цей проєкт – те ж саме.
Об'єдналися Ольга Лукач, у неї свій фонд Сніжано і Кончій. Об'єдналися «Будуємо Україну разом», вони зробили там повністю ремонт. І полички це безоплатно зробили. Об'єдналися один підприємець левову частку будматеріалів дав на цей проєкт. І це дуже багато, бо це дуже дорого, там багато квадратури, ви розумієте. І я. І дуже багато волонтерів, тих мамочок, яким ми завжди допомагали. Вони вже настільки змінили свою думку про світ і взагалі про своє життя змінили, що вони вже самі хочуть допомагати. І там зараз, ну, зараз там працюють тільки ті мамочки, яким ми допомагали, і вони тепер допомагають іншим. Вони кожного дня там безоплатно працюють, там дуже холодно. І це їх не зупиняє. Я їх завжди питаю, ви хочете тут бути? Бо ви не зобов'язані. Ми хочемо, ми дуже щасливі, що ми тут. Ми допомагаємо так, як ви нам допомагали. Ну і плюс вони там і одягають своїх дітей, або скільки вони возьмуть, багато їм і не потрібно. Ну, звичайно, так. А якось з негативом на Закарпатті, тому що ну, інколи до волонтерів я особисто бачила, що з такою недовірою відносяться, можливо, десь критикують. Чи у вас були такі в житті випадки? Були випадки, але я не звертаю на них увагу, тому що якщо б я виділяла на це час і енергію, я б не мала енергії і часу допомагати. Ну, завжди будуть якісь або... Як їх на Фейсбуку називають, диванні критики, або там інші псевдоволонтери, або, ну, я на таке не звертаю увагу. У мене є ціль допомагати, мені це подобається, я від цього кайфую. Це прям бальзам на душу, там елеє на душу, так настільки я від цього щаслива, і я бачу, що це працює, і дедалі більше і більше, і більше людей підключаються. Ось це для мене дуже важливо. Ви сказали, що починали із того, що проявляли турботу про дітей. Угу. І на початку розмови ви сказали про старше покоління, про пенсіонерів. Угу. Як ви дійшли ось до цієї категорії людей? Ну, я тільки тепер дійшла, тому що я тепер побачила, що дійсно вони дуже нуждаються. Магазину? Так. Так, тому що найбільше дівчатка мені розповідають, бо я не завжди там, що найбільше вони приходять. І вони дійсно... В чому вони приходять, тож видно, то боляче навіть тим мамочкам, які самі випускники інтернатних закладів, самі багатодітні, і їм боляче на то дивитися, і їм щастя велике від того, що вони, ну, прямо мені розказують в емоціях, що представляєш, бабця прийшла там в яких тому сезонках, холодно на вулиці, нам холодно, а ми її обули і оділи. І це настільки це ціпляє, це того варте, що ми робимо. І перед розмовою ми говорили, що у вас навіть там є скринька для, ну, хто хоче допомогти фінансово. Так, так, у нас є скринька благодійна. Тобто волонтери, ну, ми написали це волонтерам на каву, на тістечка. Ну, волонтери більше беруть це не на каву, не на тістечка. Волонтери беруть собі ну, елементарно на дорогу, що вони це. І все. Ну, мало зараз кидають, і кидають зазвичай ті, які приносять речі, а не ті, які забирають. Але ну, це не суттєво. Це не суттєво. Вони все одно щасливі, вони раді. І тим паче це тільки до часу. Після часу у нас ще діє програма, не програма, а школа манікюру для цих мамочок. Ого! Да, ми дістали лаки і все оборудовання для манікюру з конфіскату. Ну, у мене благодійний фонд «Ціль щасливе дитинство». Угу. То ми цим мамочкам, тому що не дуже довго не могли знайти роботу, то ми цим мамочкам відкрили таку школу, щоб вони навчилися манікюр робити, і вони після роботи йдуть і роблять манікюр, і на тому заробляють. Я так розумію, це майстер якийсь їх навчив, так? Да, безоплатно. Марина Сипень наша, теж вона зооволонтерка, вона паралельно теж манікюрщиця, вона і вона їх навчила.
І тепер люди мають навіть змогу собі заробляти. Так, ми передали їм обрудування, ми передали їм всі лаки, тобто вони для старту все мають. Ольга Лукич навіть ще їм докупила там фрезера, що там потрібно було, там якісь інструменти помелочовки. І все, і вони вже мають свій такий маленький бізнес для своїх. То це значно дешевше, ніж в салонах, але вдома і після роботи, і коли їм підходить. Тобто вони роблять і добро, і встигають і собі заробити. Це дуже круто. Чи зверталися вже до вас із інших міст, можливо, щоб запозичити ідею магазину? Так, по всій Україні зверталися. І я рада допомагати, і я рада підказувати, тому що я бачу все добре. І я бачу, що ми, щоб ви розуміли, ми понад 1500 сімей прийшли 1500 одягли, можна сказати. 1500 сімей за цей день. Це лише за цей період. Це з 29 числа цього. 2,5 тонни ми віддали. Більше, ніж 2,5 тонни, і 1,5 тонни принесли. Тобто це... А що буде далі? Буде далі більше людей приносять, і дедалі більше людей забирають. І це, якщо б в кожному городі, в кожному ОТГ навіть це треба відкривати. Я рада допомогти багатьом, якомога більше. Це таке і на екологію України, і на добро, і це людей спонукає тих робити добро, хто приносить, тому що він не просто на смітник це або там в секонд-хенд віддає, або ще щось, а він в комісійку. А люди, ті, які роблять добро, вони більш щасливіші стають від цього. Так. Тобто це добро з двох сторін, можна сказати. Так, дійсно, дякую вам за таку розмову, за цю ідею. І, можливо, поділитись планами на майбутнє, що ще є в планах. Тому що я чую, стільки проєктів вже зроблено. Що ж буде далі? Зараз у нас у Мукачеві зайшло добре сусідство, у нас 5 сімей, 5 волонтерів будуть піклуватися півроку за 5 сім'ями, це вже з бюджетом. Це теж дуже хороша програма. Плануємо. Власне, чим вони будуть займатися? Там ціла програма. Там програма, ми будемо допомагати сім'ям, чи то з документами, які вони не доробили, там соціальні виплати, або там дітей в школу, або там підтягнути дітей в навчанню, або там на якісь кружки, або комплексно все про сім'ю, щоб ми вивели цю сім'ю за півроку із СЖО, складні життєві обставини. Це дуже хороша програма, дуже я її півроку чекала, слава Богу. Мукачево одно з 5 в Україні виграло, це для мене таке досягнення велике. І у нас багато проєктів, просто якщо б був час ще на ці проєкти, і писання грантів, тому що ми хочемо і соціальне підприємство відкрити, щоб годувати цих дітей. Це ще одна така проблема, яку я дуже-дуже хочу вирішити. Тому що Карітас годує кожного дня літніх людей, а дітей у Мукачеві ніхто не годує, а вони найбільше нуждаються. То і ще це такий план на майбутнє. Я бажаю вам, щоб вони якнайшвидше здійснилися, збулися, тому що це благородна мета. І добро повертається, я думаю, вже. Ви самі на цьому переконалися, так. І думаю, люди зараз вас послухали, будуть долучатися до такої справи благодійної. Дякую вам за розмову, можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам. Бажаю творити добро, і воно вам повертається сторицею, і вам, і вашим дітям, і вашим онукам, і правнукам, і всій сім'ї. Це я вам говорю як з собственного досвіду, із власного досвіду. Будьте добрими. Дякую вам дуже гарно. Я нагадаю, що сьогодні у нас у гостях була пані Світлана Самойлюк. І говорили ми про благодійність і про перший на Закарпатті магазин безкорисливої, безоплатної допомоги. Все за дякую. Я вам дякую за увагу і бережіть себе, нехай все буде добре.